We're here to make friends and share our experiences and to reinforce our commitment to peace and stability in the region. Ми приїхали сюди, щоб познайомитися з новими друзями, тренуватися разом і допомогти стабільності і миру у регіоні. Currently, our main focus is to show our expertise, our experience in deep decompression diving with our Ukrainian counterparts. Оця процедура демонструє глибоке занирення на глибину 30 метрів, щоб запобігти необхідності закінчити його в декомпресійному чембері, запобігти декомпресійним хворобам. Once the divers leave the lazy shot, they'll give a signal to the supervisor on the surface that they made it there. Коли дивери досягли маркера, вони подають сигнал на поверхню. Decompression time starts now. У цей час розпочинається декомпресійний інтервал. So depending on how deep they are, for how long, it depends how long they sit there for. В залежності від того, скільки вони пробули під водою і на якій реальній глибині, це диктує, скільки вони будуть знаходитися на цій декомпресійній зупинці. Це поплавок, він спливає на поверхню. They'll be sending this float up the line. Written on the float will be the max depth. Поповнення.